Сьогодні відбулося засідання Хустської міської ради 8-го скликання. На порядку денному 86 питань. Присутні 32 депутати. Під час засідання розглянули питання міського бюджету. У нас є уточнення, де зменшується внесок статутний фонд замість 651, сума буде 463. Там просто частина коштів вже була використана на зараження водопостачання судова і на каналізацію та роботу. Були встановлені насоси. Питання енергоносіїв у комунальних установах – проблема, яка потребує нагального вирішення. У нас є серйозні розриви по енергоносіям, по теплу, по садочку, по школам. Це, безумовно, зв'язано з тим, що зараз у нас додатково ще до громади, до нашої утвореної громади прийшло 15 сіл, порядка 7 присілків. Це надзвичайно багато. І в прорахунку бюджету на цей рік ми це не врахували. Не врахували ми і зараз цей баланс, який у нас відбувається по газу, по електриці, збільшення цінової політики. У бюджеті міста є перевиконання плану одразу по деяким пунктам. Тому понад 9 мільйонів спрямували на завершення нагальних питань та проєктів. Тому основна причина проведення сьогоднішньої сесії – це було зробити ті кошти, які ми заробили на протязі року. Тобто це перевиконання бюджету, а це в цілому склало порядка 9 мільйонів гривень. Ми майже всі спрямували на захищені статті, тобто на зарплату і на тепло. Деякі кошти ми вишукали в бюджеті і дозакрили певні наші об'єкти, які ми вже завершили на сьогоднішній день. Тому ця робота проведена, і я собі не уявляю, якщо б не народний депутат Валерій Лунченко, що як би нам було важко завершати ті наші об'єкти, які ми розпочали на сьогоднішній день. Найобговорюванішим завжди залишається рішення, що стосується земель. Всі земельні питання депутати прийняли. Дуже серйозне питання виникає питання земельних відносин. Якщо в місті попередні роки це питання у нас було важливо, але ми вже випрацювали механізм і у нас було все рухалося, то зараз у нас виникає особливо багато питань по розпаюванню, по паям, по закріпленню цих земельних ділянок. Створена комісія, ми зараз вивчаємо, і на цій сесії також було прийнято ряд земельних питань. Щодо медицини, то на сьогоднішньому засіданні депутати проголосували за виділення коштів на закупівлю додаткового обладнання у Хустську центральну районну лікарню. Питання фінансової допомоги нашої Хустської центральної лікарні імені Остапа Петровича Віценського, це і додаткові на кисневі станції, це і плюс ми зараз дуже активно будуємо наше інфекційне відділення, і за допомогою народного депутата Валерія Лунченка було виділено додатково 10 мільйонів. Зараз йдуть потужні роботи і по іншим, так би мовити, об'єктам. За всі пункти порядку денного депутати одноголосно проголосували «за». Також до кінця року планується проведення бюджетної сесії, де ухвалять бюджет на наступний 2022 рік.